У ніч на 22 березня російські окупанти випустили понад 60 ударних дронів «Шахет» та майже 90 ракет різних типів по території України. Про це рано вранці повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму офіційному акаунті в соцмережах. Це стало наймасштабнішою атакою на українську енергетичну інфраструктуру за останній час, в результаті чого деякі регіони зазнали проблем з електропостачанням. Удари вразили електростанції, системи передачі та розподілу електроенергії в різних областях, включаючи навіть найбільшу гідроелектростанцію України «Дніпрогес» у Запоріжжі. Президент підкреслив, що російські атаки спрямовані на цілі, які є ключовими для забезпечення звичайного життя громадян, зокрема електростанції та лінії електропостачання, а також житлові будинки та інфраструктуру громадського транспорту, включаючи тролейбуси. Це ще один з актів терористичної Росії доведення війни проти мирного населення. Зазначається, що у всіх містах, які постраждали від атак, вже працюють необхідні рятувальні служби, а також триває відновлення електропостачання. Внаслідок ракетного удару по Дніпрогес у Запоріжжі виникла пожежа, проте немає загрози прориву греблі, повідомили у «Укргідроенерго». Також повідомлено про значні матеріальні збитки та постраждалих серед місцевого населення внаслідок ракетних атак. Уряд вживає всіх необхідних заходів для ліквідації наслідків атаки, забезпечення безпеки громадян. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Слава Україні!